У Запоріжжі власник підвалу не дає доступу до приміщення та вимагає гроші за створення там укриття. Так вважає голова ОСББ п'ятиповерхівки за адресою проспект Соборний, 143, Леонтій Кулик. Чоловік каже, коли почалася війна, домовився із власником підвального приміщення Ярославом Касабовим створити там укриття для мешканців будинку під час лунання тривоги. Жителі там прибрали, поставили дивани та стільці. А тиждень тому під час сирени виявилося, двері зачинені, зазначає Леонтій Кулик. Уже третій місяць ми користувалися, це його, так сказати, вже почало нервувати, і він почав витребувати гроші. Він сказав, хай мешканці з кожної квартири збирають по 100 гривень і, так сказати, платять мені за оренду місяць, так сказати. Це 16 тисяч, це він почав витребувати гроші. Ну, це явно, так сказати, неможливо. От, потім він мовчки взяв і замінив замки. Підвальне приміщення має два входи. Один із двору, другий зі сторони проспекту Соборного. Всі вони нині зачинені. За словами жительки п'ятиповерхівки Наталії Чартушкіної, люди не можуть забрати свої речі. Речі ваші там залишилися? Так, да, у нас все там залишилося, все. І дозвонитися, от дзвонили, хоча б у мене там лікарство, допустимо, я хотіла забрати лікарство, я не можу туди попасти. 170, це от де Пентагон, там є бомбоубежище, можете себе представити, сумками біжать туди, сумками біжать обратно. Голова ОСББ будинку зазначає, що до цього інциденту звертався до районної адміністрації міськради по Вознесенівському району. З ним питалися теж говорити, але він на всіх чхає і сказав, хай мені платять гроші. Все. Я з цього приміщення нічого не маю. Власник приміщення Ярослав Касабов журналістам Суспільного Запоріжжя повідомив, що гроші за користування приміщенням не просив. Це моя частна собственность. Вони три місяці там всі просиділи, щоб ви розуміли. А внутрі устроили таку помойку. Я от недавно приїжджав счета, ну, знімати показання счетчика. Там така помойка. Ну, хто вам сказав, що це підвал? Да это частная собственность, я сделал из него магазин. Я состыкал, у меня два этажа, сверху тоже мои. Придите, заберите, я ж не проти. Придите, заберите свої речі. Якщо приміщення приватне, то його власник має право на свій розсуд вирішувати його долю, а також те, як ним користуватися, розповідає адвокат Дмитро Гладкий. Що стосується комунальної власності, є рішення міської ради від 17-го року, який складає перелік найпростіших укриттів. І там є за адресами всі підвали, всі сховища, а також сховища проти радіаційні, які в місті, які мають бути відкриті та надані для всіх мешканців. Цей підвал, він входить в той список чи ні? Такої адреси безпосередньо в цьому списку я не знайшов, хоча звірявся. Журналісти Суспільного надіслали інформаційний запит за роз'ясненням до районної адміністрації міськради по Вознесенівському району. Чекаємо відповіді у встановленому законом порядку. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.